Родина Кудрявських потребує термінової допомоги. Вони вже 11 місяців збирають кошти на найдорожчий препарат у світі для свого сина. Його життя можуть врятувати 2 мільйони доларів. Сьогодні проходить акція подвоєння, коли зібрані за добу гроші подвоюються. Детальніше про ініціативу розповість наша журналістка Наталя Макогон. Компанія-виробник ліків для таких хворих, як Єгор, щомісяця проводить лотерею, де дитина з будь-якої точки світу може отримати препарат безкоштовно. Звісно, сподіваємося, що нам вдасться виграти в лотереї від компанії «Новартість» та отримати безкоштовно препарат з Зелгенсма, але це лотерея, і комусь вона удача посміхається, комусь входить стороною. І ось нещодавно родина з Тернополя виграла такий заштрик. Зібраними коштами вони вирішили допомогти Єгору. В нього є зараз всі шанси закрити свій збір як найближчий час і отримати цю ін'єкцію, тому що вони назбирали вже майже 60% від суми, яка їм потрібна. Кожен грошовий переказ, який надійде 19 серпня на картку родини Кудрявських, подвоїть родина Борисів. Суть цієї ідеї полягає в тому, що сума, яка надійде на рахунки батьків у цей день, вона буде подвоєна вдвічі. Будь-яку суму, яку ви пожертвуєте, ми її подвоїмо. Я думаю, надіюся, що саме цей день він наблизить Єгорчика значно до його мрії. Сьогоднішня акція подвоєння буде тривати до 23:59. Зібрати кошти на один укол, який зможе поставити малюка на ноги, цілком реально. Ця акція з подвоєнням, вона мотивує волонтерів. От дає такий шанс на те, що можна закрити збір в один день. Що ми маємо мобілізуватися, об'єднати свої зусилля, це зробити. Плюс людину, яка хоче пожертвувати, теж приємніше знати, що твої 100 гривень саме в цей день перетвориться на 200, що от сьогодні ти зробиш не просто добро, а от подвійне таке чудо зробиш для цієї дитини. Часу залишилося катастрофічно мало, тому волонтери на День Незалежності розіслали листи всім громадам з проханням про допомогу. Ми звернулися з листом офіційним до кожної територіальної громади України для того, щоб на святкування Дня Незалежності України вони прочитали лист від батьків зі зверненням до громади, до жителів, от кожного населеного пункту, щоб в кожному куточку дізналися про Єгорчика. Також серед дітей проведуть конкурс малюнків на асфальті. Громаді, яка переможе у конкурсі, батьки Єгора зроблять сюрприз – шоу мильних бульбашок. І ми, звичайно, звертаємось до добрих людей за допомогою, звертаємось в надії врятувати нашого єдиного сина, нашу єдину дитину. Будь-яка сума може врятувати дитяче життя, а сьогодні вона ще подвоїться. Наталя Макогон, Сергій Красночок. Новини «Правда» тут.